З одного боку, прем'єр-міністр говорить про те, що тарифи не підвищуватимуться. З іншого боку, ми чуємо про транспортизацію. А яка різниця кінцевому глядачеві в даному випадку? Чи це буде транспортизація, чи щось інше, якщо він і так платитиме більше? І де брати? Абсолютно. Тим більше, подивіться, а бюджетні організації по чому купують? По 17 гривень сьогодні. А комерційні підприємства по чому платять газ? За газ? Зайдіть на енергетичну біржу і подивіться. Вчорашні торги. 36 гривень за куб. До кого вони перекладуть всі ці витрати? На нас, на продукцію, на проїзд, на транспорт, на ліки, на хліб, на кондитерку, на все-все-все. Де використовують газ? Тому, коли прем'єр розказує, що не виростуть, він сам собі протиріччя. У нього в одному реченні два протиріччя. З одної сторони, він каже, ціни на газ і вугілля у Європі на історичному максимумі, а з другої сторони, каже, для українців не виростуть ціни. Ребята, ви кого дурите? Україна що, споживає власний газ і власне вугілля? Ні. Ми де його купуємо? Ми купуємо його за кордоном. По яких цінах ми його там купуємо? Ми купуємо його по ринкових цінах. Так якщо ви купили газ по $1000, як ви можете продати мені його за $100? Хто компенсує різницю? Де ви візьмете гроші? Ви мали купувати цей газ дешевше влітку, коли ціна була низька, коли на рахунках Нафтогазу було $2 мільярди. Що вони зробили? Вони ці гроші проїли, забрали до бюджету. Все. А тепер купують дорогий газ. Далі. $3 мільярди ми отримали від Росії 3 роки тому, коли виграли суд Стокгольмського арбітражі. Де ці гроші? Де гроші? Чому вони не інвестовані у видобуток власного газу? Щоб менше купляти імпортний, щоб нижча ціна була. Чому вони не інвестовані у енергомодернізацію, у реконструкцію котельнень, щоб менше споживати, щоб знизити енергозатратність? Немає. Їх забрали до загального фонду державного бюджету для того, щоб залатати дірки і піаритися перед місцевими виборами, ленточки перерізати. А сьогодні ми в платіжках будемо за їхній піар платити космічні гроші. Більше того, вони прийняли такий порядок надання субсидій, ціни реально повиростали, а порядок надання субсидій не змінився. Тобто, умовно кажучи, раніше там ту ціну могло заплатити 5 людей, а сьогодні 1 людина. А для всіх інших повинні платити високі ціни. Їм субсидію дати треба. Тому я закликаю уряд не брехати українцям, а негайно змінити порядок надання субсидій, щоб кожна сім'я, у якої витрати на комуналку більше, ніж 10%, отримала автоматично субсидію. Вони мають, вони знають про нас все. Є база пенсійного фонду, соціальних служб, податкової служби, яких тільки служб не понастворювали. Не треба людині нікуди ходити. В комп'ютері натиснув одну кнопку, і про кожного знаєш, де що є. І доходи, і витрати. І коли доходи за комуналку більше 10%, автоматом призначити людині субсидію. Вони сьогодні цього не роблять. Вони повинні негайно внести зміни до бюджету і збільшити суму на субсидії. Тому що людей сьогодні, більше сімей, через зростання цін потребують субсидії. Вони цього не роблять. І де зима? Скільки людей голодає? Скільки людей, які з копійчаними пенсіями, зарплатами, це тільки слуги там десь по 20 гривень говядину купляють. По 20 гривень собачу кістку ніде не купиш. Більшість людей ту говядину купляє по 100, по 120 гривень. Ну, це невідомі. Ну, це... І таку ще поганеньку говядину. Де їм взяти гроші, щоб купити ту говядину? Це уряд має подбати про цих людей, про ці сім'ї. Соціальні служби на облік повинні взяти всіх тих, хто голодає. Ви знаєте, скільки в країні людей голодає? За інформацією Організації Об'єднаних Націй, 15% українців голодають. Як це може бути в 21 столітті на такому чорноземі, на такій землі голодати? Тому що влада така недолуга. То електрики немає, хоча можемо повністю себе забезпечити електрикою. З їхньою політикою довели до того, що ми імпортуємо електрику. Вони з такою політикою доведуть, що ми без хліба залишимося. З рекордними врожаями залишимося без хліба. Тому треба обов'язково соціальні служби повинні інвентаризувати, взяти на облік усі багатодітні, всі малозабезпечені сім'ї і продуктові пакети, хоча б раз на 2 тижні, щоб принести, щоб людина з голоду не померла. Бо в нас, крім коронавірусу, ще будуть помирати з голоду і холоду. І це найбільший позор для цієї влади. Вони не помирають, вони можуть тільки вдавитися від своїх мільярдів, які гребуть і гребуть і гребуть. А більшість людей, на жаль, можуть дуже погано себе почувати.
м'яко кажучи, у цих умовах, коли ціни зростають, коли холодно, коли економлять на комуналці, батареї виключають, збираються по селу. Я ж знаю, як в селі люди живуть. Єдиний політик, який знає життя села, це я. Це ми бачили особисто, правда. Так от, люди, щоб ви знали, раніше всі, кожен у хату газ проводив, да? А сьогодні грошей за газ нема платити. Що роблять? По вулиці сусіди, троє-п'ятеро сусідів, збираються в одній хаті. Усі інші хати закривають, газ виключають, збирається у сусідки, в тьоті Мані чи у Петра, у хаті, і п'ятеро живуть в одній кімнаті, щоб зиму пережити і менше заплатити за комуналку. У літній кухні переїжджають, там, де груби дровами паляться. Ну, дрова теж сьогодні дороге задоволення. Через цю дурнувату політику влади сьогодні машина дров 7-8, а є і 10 тисяч гривень. Село сходиться в одну кімнатку, дихають там, як у Бухенвальді, один одного гріють теплом власного тіла. Отак прижимаються один до одного в шубах, і так сидять і сплять. Щоб зігріться, і щоб зекономити копійку, яку сьогодні з них витягують. Насправді от до чого довели.